Символічно у День вишиванки в Ужгородському скансені присвятили тематичний форум-виставку. Аби привернути увагу та поширити ідею дослідження ідентичності українського народу, популяризувати історію, традиції українського одягу для збереження спадщини автентичних старовинних пам'яток, зокрема і вишиванок. У вишитих сорочках дуже багато закладено історії. У мене, ось, наприклад, це покутська сорочка. В нас на форумі сьогодні буде дефіле також з сорочками. З 8 регіонів, також там буде і закарпатська сорочка. І ми дуже, наш проект націлений на людей, яким щиро цікаво дізнаватися нову інформацію про національну ідентичність. Полтавщина, Вінниччина, Чернігівщина, Житомирщина, Слобожанщина, Закарпаття, Борщівський край, автентичні покутські. У експозиції «Краса в одязі» презентували не тільки старовинні, а й сучасні інтерпретації орнаментів. А студентки Української академії лідерства одягли вишиванки, аби продемонструвати традиції різних регіонів. Я зі Славутича, це Чернігівський регіон, і моя сорочка також Чернігівського регіону. Вона повністю виконана білими нитками, білому по білому, з льняного полотна, і весь її орнамент є геометричним. Наскільки я знаю, мені розповідали, що цей орнамент був натхнений морозом на вікнах, і коли вечорами майстрині займались вишивкою, то вони надихнулись цим елементом. Це житомирська вишиванка. Дуже такі символи червоного кольору були популярні на загалом Поліссі. І такі великі орнаменти. Ще десятиліття тому люди не так масово носили вишиванки, і це зовсім не було, можна сказати, модно. Люди не розуміли цінності, навіть трошки цуралися. І насправді мені здається, що проєкти такого типу, вони відновлюють цю моду і говорять саме про символи вишиванок. Важливо показати унікальність і цінність кожного і наголосити на тому, що ми різні, проте в цьому наша сила. Роман Пилип, експерт з історії одягу, презентував лекцію про значення українського національного одягу, адже вишивка глибоко закорінена у нашій культурі. Розказував про різні аспекти творчості, передусім зосередився на відмінності вишивці різних районів Закарпаття. Намагався показати розкрити роль традиційної сорочки, адже з нею дуже багато пов'язано приказок, легенд. Наприклад, одна з них, як рубець до рубця і сорочка уся, що свідчить про те, що сорочка спочатку вишивається, а потім кроїться. Та наводив ще ряд інших приказок, як щонеділя, то й сорочка біла, в сорочці родився, тобто щасливий. Захід у рамках проєкту UADNA від Української академії лідерства організували за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА. Ми повинні знати і цінувати вишиванку, і не тільки її одягати, а одягати як символ, як релікію, яку історично плекали наші батьки, наші прабабусі, прадідусі, які вишивали з любов'ю, з таким великим натхненням, з таким пієтетом, якого не вистачає сьогодні нам. І вишиванка – це символ не тільки в одягу, а символ українця кожного і символ України. Як треба берегти, вболівати за Україну, як треба її любити і любити той народ. Такі заходи покликані зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічно вишитого українського одягу, а також надихнути робити це з любов'ю до України та історії батьківщини.